Свіжі продукти взимку – не дивина. Проте найчастіше вони вирощені у теплиці. А ось японці воліють їсти у холодну пору овочі, що дозріли під теплим сонячним промінням. Для цього Україні сонячного сходу розробили плівку «Аурапак». Вона збереже городину свіжою до 3-4 місяців. У компанії «Bill Green Wise» продукти не псуються завдяки контролю випаровувань. Аурапек має три особливості. Перша – матеріал не дає воді випаровуватися. Як відомо, овочі майже на 90% складаються з води. І доки вони не втратили її, залишаються свіжими. Друга – наша плівка контролює дихання. Овочі теж виділяють у повітря СО2. І третя особливість аура – чинити опір утворенню надмірної вологи. Тобто не давати сформуватися конденсату. Раніше у плівках були отвори для провітрювання, але ця плівка не має подібних дірочок. Спеціальна обробка не дає утворитися конденсату. Аура стане у пригоді при експорті фруктів. Доставка морем забирає не менше, ніж 2 тижні в Азію і 3-4 тижні в Європу. Фрукти та овочі можуть зіпсуватися. А за допомогою Stay Fresh Film можна експортувати їх морем за низькими цінами. Листові овочі, такі як салат і шпинат, у такій плівці зберігатимуться на 2-3 дні довше. А ось, наприклад, хурма, куплена у листопаді, доживе до квітня. Фахівці запевняють, у такий спосіб можна регулювати поставки і закупки продуктів харчування.